запровадити автоматизовану систему обліку оплати проїзду на приміських маршрутах, які здійснюють перевезення по місту Житомиру, а це наш весь ближній пригород, узгодити місця зупинок для таких маршрутів з Житомирською міською радою. Звичайно, що їхній інтерес в цьому є невеликий. Для міста цей інтерес є стратегічно важливим, тому що не маючи контролю, не маючи впливу на перевізників маршрутів, які їздять в місті, враження про послуги, яких формуються саме там на міську раду і так далі, для нас це критично важливо. Раз. Другий момент – це нерівність умов таких перевізників, тому що у них тариф плаваючий, вони його затверджують як хочуть і коли хочуть, їм для цього не треба там ні виконком, ніякі рішення. Пільговиків вони возити відмовляються, це означає, що пасажирпоток у них більший, виручка більша, каси більші, якби фінансова ситуація підприємців краща. Якби. Виступав вже на сесії міської ради представник перевізників міських, він каже, що нас не влаштовує цей тариф 5 гривень, вони хочуть 7, да, чи 8, скільки не хочуть. Там деякі 10 хочуть. Так. То, щоб не сталося так, що вони, зрозумівши, що тут їм не світить нічого, тому що напередодні виборів навряд чи виконком піде на підвищення тарифу, а це не популярний крок. Вони просто будуть уходити і створювати такі приміські маршрути, і будуть встановлювати, які тарифи їм заманеться. І ми на це впливати ніяким чином взагалі не зможемо. Ну, ви це зараз озвучуєте як таке про майбутнє, я вам можу сказати, що це вже сьогодення. Це не є майбутнім. Цей процес уже триває і триває доволі якби, там, не перший місяць. Я розумію, що цей текст виписаний такий дуже лояльно так, до цієї ситуації, хоча тут перераховані всі закон, норми статті законів там, і так далі. Але ну, що ми, депутати, звертаємося з пропозицією. Якщо у нас от така ситуація відбувається, то може ми вимагаємо все ж таки з вимогою? Вимагаємо. Запровадити автоматизовану систему обліку оплати проїзду в приміських маршрутах. Переглянути діючу приміську автобусну мережу і привести її в відповідність до чинного законодавства. І узгодити місця зупинок для маршрутів